Насиченим сьогодні у нас перший день, да, коли ми відповідно починаємо програму президента «Велике будівництво» на Полтавщині. І сьогоднішня апаратна нарада у нас присвячена саме цим питанням. У нас на порядку денного їх два. Про стан готовності Полтавської області до реалізації національної програми «Велике будівництво» і про перелік об'єктів будівництва, реконструкції, капітального поточного та середнього ремонтів автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Давайте тоді приступимо одразу до розгляду першого питання.